чаша споруди, зведеної невизнаною релігійною громадою, стала основою для нового об'єкту – квіткового сонячного годинника. У міській раді кажуть, ідей щодо упорядкування цієї території було кілька – пам'ятник, ігровий, дитячий майданчик. Зупинились на годиннику. Такі різнобарвні квітучі циферблати ведуть відлік часу уже у багатьох містах України. Тепер буде свій і у Тернополя. Планується цього тижня завершити основні будівельні роботи, вже з понеділка працювати, власне, буде працювати дизайнер, який буде робити, викладати зображення годинника, будувати сам годинник, налаштовувати його відповідно до сонця, і так, щоб ми до 27 числа мали готовий новий об'єкт. Чи дороге це задоволення? Вартість облаштування самого годинника обійдеться місту до 40 тисяч гривень. Але поряд з тим, що буде зроблений годинник, потрібно зробити благоустрій, облаштування території навколо цього годинника і території в парку. Тому заплановано зробити пішохідні доріжки, підходи, виходи з різних боків. І в загальному вартість цього проекту докуштувати, проектанти ще рахують, я думаю, що це зорієнтовано 1200 гривень, але це разом з пішохідними доріжками. Для архітектора з-під Волочиська затверджений міською радою проект упорядкування території в парку національного відродження – перша серйозна робота. Молодий фахівець каже, хвилюється і має надію, що тернополяни втіленням задуму будуть задоволені. Тут є нове замощення, даємо нові доріжки, даємо збоку зелені насадження, щоб було гарно все, збільшуємо доріжки взаді трошки, знімаємо цей асфальт. І додаємо, щоб можна було молодим парам, людям, які хочуть сфотографуватися, підійти, обглянути добре це. Ми відштовхувалися від цієї основи, яка є, і вже від того ми робили. Тут кут не буде невеликий, до 7 градусів, щоб годинник можна було з будь-якої точки проглядатися, і з лавочок, і з дальньої частини, щоб було все гарно видно. Побачити квітковий годинник у всій красі можна буде уже на День міста.